Програма «На слуху». Прошу вас до розмови. Так уже склалося, що економіка, наш добробут залежить від політики. Ну а що політики можуть запропонувати на сьогоднішній день? Про відносини політиків і електорату людей, виборців. Для цієї розмови запросили у студію Віталія Скоцика, голову Аграрної партії України. Здравствуйте, пане Віталію. Доброго дня. Комітет виборців України заявляв нещодавно, що 80% партії йдуть без конкретних програм. 80% кандидатів, ось так правильно сказати. Ну, тут ми можемо передбачити, що і партії також. Чому так? Люди не знають, що далі робити з економікою, з країною, чи просто в них немає аналітичних центрів у партіях, знову ж таки. Ну, знаєте, на жаль, у нас немає політичної системи як такої. Мені дуже прикро констатувати, але ось за рік моєї роботи, вже будучи політичним лідером дуже хорошої партії, я, власне, помітив, що політика залишилася в нашій країні на два кроки позаду і суспільства, і економіки нашої країни. Да, у нас слабка економіка, але бізнес-середовище сьогодні чесне. Ті бізнесмени, які не могли працювати за чесними правилами, вони випали за ці 24 роки. Сьогодні в бізнесі в більшості випадків ти можеш знайти порозуміння з бізнес-партнером чи з якимось іншим суб'єктом, з яким ти працюєш на одному ринку. А в політиці все залишилося на рівні 90-х років. Тут нема цих понять. Ну і все склалося так, що поки ми 24 роки вважали, що найвищий рівень патріотизму – це твої професійні якості. Ти маєш працювати, створювати робочі місця, платити заробітні плати, генерувати податки, наповнювати бюджет місцевий, загальнодержавний. За цей період часу політика залишилася позаду. І сьогодні прикро, коли в цьому середовищі, коли маєш навкруг 142 партії, коли кожен використовує якісь різні інструменти, де основний інструмент – це масове засилля приватної реклами. Тобто це бікборди, це телебачення, а не ідеологія, не спілкування з людьми. Людям потрібне спілкування, до них треба йти, з ними треба говорити, їм треба чітко розповідати, для чого ти це робиш, з якою метою і що ти хочеш досягнути. Але для цього треба знати, що ти хочеш досягнути, як мінімум. Ну, звичайно, повинна тому, бути... Тому що сьогодні взагалі складно відновити людей, в людей довіру до політиків, до партій. Боже, в чому проблема? Ми маємо багато проблемних моментів сьогодні з нашим суспільством. На сьогоднішній день я тричі за останній рік об'їхав нашу велику країну. Я був у всіх куточках нашої держави. Вчора 89-м форумом в Полтаві ми завершували рік нашої фундаментальної рутинної роботи. І коли ми починали, не маючи ніякого адміністративного ресурсу, ми нічого не роздавали. Через асоціації, які пов'язані з аграрним виробництвом, з селом, ми давали знати, що ми їдемо в певний регіон. І спочатку в залах збиралося 10-15-20 людей, яким ми розповідали, де ми є сьогодні як країна, що ми дали світу як нація, які у нас є ресурси для того, щоб бути іншими, чим ми є сьогодні. Ми нікого не критикували. Ніякому разі не критикували ні сьогоднішню владу, ні вчорашню, ні позавчорашню. Ми просто констатували простий факт, що за 24 роки ми не будували політичної системи. Ми не мали ідеологічних партій, які б дійсно ставили перед собою чітку стратегію і чітку мету. І ось прийшов той період часу, коли ми в глибокій кризі, коли ми втратили частину території, коли на нашій рідній землі йде війна. Це той період часу, який давав можливість суспільству в різних країнах консолідуватися. Вони знаходили історичну основу, навкруг якої йшла консолідація. І це той період часу, коли мають в політичній системі з'явитися справжні ідеологічні партії, справді вибудовані за демократичними правилами, знизу до верху. Сьогодні в нинішній економічній ситуації можна взагалі вирахувати, скільки можна створити робочих місць? Тому що, наприклад, звучала думка одного з експертів в нашому ефірі, що одне кваліфіковане робоче місце коштує 100 тисяч доларів. Ну, я, чесно кажучи, не оперую цифрою в 100 тисяч доларів, тому що в різних галузях по-різному, і мій життєвий досвід говорить, що якщо це, наприклад, високоякісний професійний інженер, то для того, щоб він виконував свої обов'язки належним чином, створення робочого місця для нього – це орієнтовно 40 тисяч доларів. Але різні робочі місця коштують різних грошей.
Сутність того, що економіка створює робочі місця тоді, коли вона бачить вигоду з того. Тобто будь-який бізнес-процес починається тоді, коли люди заклали основу заробітку грошей. Тоді створюються робочі місця, тоді платяться заробітні плати, тоді є податки, якими наповнюється місцевий загальнодержавний бюджет. Добре, тоді в аграрному секторі сьогодні можна порахувати, скільки можна створити робочих місць? Адже справді вони потрібні і в селах, в невеличких містечках, в першу чергу. У нашій програмі є дві такі основи економічної перебудови нашої держави. Є дуже простеньке правило, яке говорить те, що одне робоче місце створено в аграрній галузі, створює 12 робочих місць в місті. Одне на селі, 12 в місті. Це дуже важлива складова і дуже, дуже важливий елемент цієї складової. У нашій програмі є два моменти. Перший – необхідність відновлення швидкої кооперації. Чому? Тому що у нас сьогодні не дивина, коли бабця в місті купляє вже не пів кілограма картоплі, не кілограм цибулі і не кілограм моркви. Вона купляє одну картоплину, одну цибулину і одну морквину. В країні найбагатшій за кордонами в світі. Разом з тим, якщо ми виїдемо з міста, буквально за декілька кілометрів живе бабця в селі, яка має на городі гарбуз, має картоплину, цибулину, має все те, що вона не може з'їсти, воно в надлишку. Якщо в неї ще є якась домашня тварина, це перетворюється в м'ясо, сало, а якщо немає, воно просто-напросто пропадає. Великий настоятель греко-католицької церкви Андрей Шептицький на початку ХХ століття на правобережній Україні впровадив систему кооперації, яка, власне, відповідала за те, що продукт, який є в надлишку на селі, приносить додаткові кошти сільському жителю і потрапляє на прилавок магазину. І це парадокс. Коли ми маємо продукт, наприклад, в межах одного району, в якому тони картоплі лежать в польохах людей, приходимо в магазин, а там картопля походження Єгипту або Туреччини. Тому одне з завдань швидко відновити кооперацію. Кооперація обов'язково за собою також тягне переробку продукції. Класична система кооперації під час Радянського Союзу передбачала збір того, що є в надлишку, переробку, приведення його до товарного вигляду і реалізація. Тобто переробка, магазини, транспортування, логістика, маркетинг, багато інших речей у цій системі зразу дають робочі місця. А в нас сьогодні з 4 мільйонів безробітних людей в нашій країні 3 мільйони людей на селі. З 4 – 3 мільйони людей на селі. Слідуюче завдання – ми навчилися вирощуватися господарську продукцію. Ми навчилися виробляти. Ми дійсно стали конкурентом на світових ринках для багатьох сильних країн. Ми сьогодні номер два по експорту зернових, ми номер два виробник ріпаку, ми номер один виробник олії. Але що світ сьогодні робить? Він свідомо віддає сировинні ринки країнам, які не здатні в себе переробляти. Свідомо віддаючи нам сировину, вони купляють цю сировину у нас за копійки, в себе створюють додану вартість. І це прикро, коли я стояв під Воронцовською колонадою в Одесі, презентував нашу команду. Я дивився на Одесу перед собою, а ззаду Одеський порт. Через порти Одеської області щороку проходить 12 мільйонів тонн зерна. Але це сировина, яку навантажили в кораблі, і буквально за декілька сотень кілометрів вона перетворюється вже в іншій країні, створюючи робочі місця, зовсім іншу економіку. Є таке правило, що на одній тоні сировини створюється в 5 разів доданої вартості в тій країні, яка в себе переробляє цю сировину. Це правда. Прем'єр-міністр говорив про те, що протягом 18 місяців влада центральна віддавала повноваження в регіони. Наскільки регіони це відчули? Ну, я ось наведу вам маленький приклад мого спілкування в Уманському районі, в селі Город. Збиралися голови сільських рад Уманського і ближчих районів. Вони всі в один голос на сьогоднішній день говорять, що ті повноваження, які нам потрібні для того, щоб управляти громадами, у нас їх немає. Основний елемент, про який говориться, в першу чергу, це земля. Земля, яка знаходилася за територією населених пунктів, спочатку це було прерогативою місцевої громади, місцевої сільської ради, потім це було передано до районних адміністрацій, а потім держава забрала це до Державного агентства земельних ресурсів. Тобто люди, які живуть в селі, не можуть розпоряджатися тим, що є за межою населеного пункту, що, власне, є їхньою землею. І вони цього не можуть зрозуміти.
Друга складова, яка також надзвичайно турбує, приклад податкового наповнення. І один із таких податків, який класично наповнював місцеві бюджети, це податок з доходів фізичних осіб. Раніше він розподілявся 50 на 50, тобто 50% залишався на території населеного пункту із тих заробітних плат і багатьох інших речей, які сплачувалися на території сільської ради. Потім держава забрала 25%, потім держава забрала і всі 100%. І сьогодні залишиться багато сільських рад, де, власне, єдиним податком, який наповнює місцевий бюджет, є податок з землі. І ось один з голів сільських рад сказав, що в них іншого шляху, чим збільшувати податок на землю, що є прерогативою місцевої сільської ради, як в 10 разів, немає. Чому? Тому що, якщо вони не зберуть стільки грошей, скільки потрібно для утримання дитячого садочку, фельдшерського акушерського пункту, вони будуть змушені це закривати. Слухайте, тому... так це ж може бути колапс на селі взагалі. Так ми маємо цей колапс сьогодні. Хіба ж це не колапс, коли економіка за перший квартал падає на 17,6%, за другий квартал на 14,9%. Ну а акцизи, які оце податок відданий на місця, наскільки він здатен підтримати громади? Ну, чекайте, акциз є там, де є пальне, там, де є тютюн і там, де є алкоголь. На більшості території нашої держави того акцизу немає. Тобто місцеві громади, місцеві сільські ради не мають доступу до наповнення того бюджету. І якщо є ще якісь робочі місця, і з цих робочих місць не сплачений податок по місцю, як податок із доходів фізичних осіб, наповнення немає, тобто його немає. Мало того, є ще інша велика проблема, це те, що дуже багато підприємств, особливо в аграрній галузі, працюють на території одного регіону, зареєстровані зовсім іншого. Так. Ось на території Черкаської області, це знову ж свіжі всі мої дані, які я беру з людей, більше 330 компаній, які працюють на території області, але вони зареєстровані за межами області, де в більшості випадків в містах. Тобто ті надходження, де по ідеї мали бути до місцевого бюджету на території певного села чи району, вони сплачені в якомусь місці, де зареєстрована та одна чи певна компанія. І можливо той мільйон, чи два, чи три, чи п'ять, чи скільки б то б не було, для села це було б те, що йому потрібно, щоб розвиватися, або як мінімум зберегти те село, яке є. До вас є перше запитання, слухаємо. Алло. Добрий день, Іра. Слухаємо вас, доброго дня. Денічук, з Харкова. Треба прийняти велику конституцію з одного речення. Кожен громадянин України має право на довічне володіння тієї часткою землі і природних ресурсів, які на нього припадають. Заодно буде вирішене земельне питання. Дякую. Дякуємо вам за дзвінок. Ну, як ви, знає, ви знаєте, що дуже хороше питання. Знаєте чому? Тому що земля є національним багатством. Ми проти зняття мораторію з продажу земель сільськогосподарського призначення з 1 січня. Чому? Тому що ми говоримо багато років про те, що треба доопрацювати земельне законодавство, треба виробити правила земельної реформи, треба скласти всі інструменти обігу земель сільськогосподарського призначення, які є в світі, перед тим, як говорити про відкритий ринок. Так. Але кожна країна для себе шукає ту систему, яка найбільш притаманна своїй державі, своїй нації. Ми проти, тому що ми не готові до зняття сьогодні мораторію з продажу земель сільськогосподарського призначення. І о, чим цікаве питання? От виступаючи в Одесі, коли мене одесити запитали, де Одеса, а де аграрний сектор, я їм задаю дуже простеньке питання. Ви знаєте таку країну, як Об'єднані Арабські Емірати? Він каже, так, знаємо. А такий емірат, як Дубай і місто Дубай, знаємо? Знаємо. А ви знаєте, що у кожного новонародженого жителя Об'єднаних Арабських Еміратів автоматично з'являється рахунок, куди йде відрахування від кожного бареля проданої нафти. А ви знаєте, що в нас 32 мільйони гектар орної землі? Знаємо. 42 мільйони гектар земель сільськогосподарського призначення. А чому тоді кожний українець, який народжується в цій державі, не може отримувати з першого дня рахунок, на який капає потрошку накопичення від того, що ця земля використовується в нашій країні? Тому над цим питанням треба подумати. До речі, це може бути дуже, дуже хороша і дуже цікава ідея. Нам потрібно доопрацювати, не знімаючи мораторій,
нам потрібно доопрацювати всі питання, які відносяться до землі в експортному середовищі. Як оцим діткам новонародженим відкладати, як ви сказали, як варіант така ідея, так? З тієї ж оренди землі. В нас зараз за оренду платять чим? Зерном. Ну, чекайте, в нас платять по-різному. Можливо, не скрізь, але як варіант. Платять по-різному. Платять і зерном, платять і грошима. Є комбінація, гроші. Це як хто домовився. Хоча коаліційна угода нашого парламенту передбачає те, що розрахунок орендної плати має бути виключно в грошовій формі. Ось коли ми говоримо 32 мільйони гектарів орної землі у нашій країні щорічно обробляється. Ось ви уявіть, що із кожного гектара платиться 100 гривень у спеціальний фонд відродження нації на тих діток, які народжуються в нашій країні. І ці гроші йдуть безпосередньо на рахунок тої дитини, яка народилася. І вони йдуть накопичувальним чином. І в кінцевому етапі, коли дитині виповнюється 7 років, вона йде до школи, вона має право разом з своїми батьками отримати ці кошти. Далі. Ми говоримо про пенсійну систему в багатьох країнах світу. Ось знаєте, хто є основним гравцем на фондовому ринку Варшави? Пенсійні фонди. Тобто можна землю використовувати для підвищення пенсії? Можна і потрібно, але для цього потрібна розумна політика і виважена стратегія. І не за 30 років ми можемо створити економічне чудо значно швидше і краще, чим це зробив Китай, Сінгапур чи Індія. У нас ресурсів більше і в нас люди розумні. Дякую, це був Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України. І це була програма «На слуху», яку провела Ольга Ксьонц. До зустрічі. Дякую. На слуху. На слуху. Thank you.